сюда поближе. 2017. Весна. На простом цветут сады. В струмках шурчит вода. Мирне небо несе біди. А колись 41-й рік закрутилася, понесла і накрила всю страну. Це прокляте слово війна. Забирала вона синів і заселю своїх батьків. Але, Боже, скажи, чому не вернулася більшість дітей? Полягли у тяжких боях, захищаючи мирний край і вмираючи на востах. Україну захищай. З тих пір пройшло багато дуже часу, а матері і досі сльози лють за тих синів, хто відданий наказу, за тих синів, для кого війна труд. За тих синів, хто досі не вернувся, за тих синів, хто безвістки пропав. Я прошу вас, коліно преклоніться, за тих синів, хто землю захищав. Розквітає знов весна, на просторах цвітуть сади. Я впевнений,